такого. Ну, я вам прямо скажу, що по життю це найкращі роки були віддані в цьому будинку народної творчості, фестивалям, оглядам, конкурсам і всіх самим таким показовим закладам, які давали поштовх не тільки тут в області, а навіть на Україні. Перший фестиваль самодіяльного мистецтва в Заслучному. Це був фестиваль на всю Україну. К нам з'їжджали з усієї України, з Польщі, Чехословаччини, Угорщини, близьких союзних, тобто соціалістичних стран. Подивіться, як тут українці проводять фестивалі. І я радію, що мені от так довелося, і тому я хотів, радий, що воно продовжується, це розвиток нашого самодіяльного мистецтва, і надалі буде продовжувати, бо такі люди є, і які можуть так запалом вести цю роботу.